За словами представниці громадської організації «Антикорупційна платформа» Тетяни Черниш, розслідування тривало з грудня. За цей час перевірили усі договори, укладені із Віталієм Іванським. Існує у системі ProZorro 4 договори, де підписані тодішнім його керівником, директором департаменту Назарієм Іванівим із підрядником Віталієм Іванським. Фактично Назарій Іванів підписував договори на виконання робіт зі своїм колишнім помічником. Це свідчить про реальний конфлікт інтересів. Тетяна Черниш каже, від громадської організації написала звернення до правоохоронних органів з вимогою перевірити цей факт, посилаючись на закон про корупцію. Юрист Андрій Малетин говорить, що конфлікт інтересів є, але ще потрібно довести його у суді. Відповідно до закону про запобігання корупції, оскільки там чітко зазначено, що службовець не може вчиняти дії, коли існує конфлікт інтересів між його приватним інтересом та службовим інтересом. У даному випадку він був службовцем департаменту і укладав угоди з людиною, яка входила в коло його близьких стосунків. Назар Іванів сьогодні очолює Брошнєво-Сацьку ОТГ і є депутатом обласної ради. Ви читайте уважно. На момент укладення договорів ця людина не була моїм помічником. Колись ця людина була моїм помічником. На то є правоохоронні органи, і хай дивляться, чи є конфлікт інтересів, чи нема. На мою думку, немає ніякого конфлікту інтересів. Людина виявила бажання займатися підприємницькою діяльністю. Відповідно, я йому сказав, що ти не можеш далі бути моїм помічником. Іди собі займайся підприємницькою діяльністю. І все. Оксана Василик, Роман Булалик, ЮА «Карпати».